І вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсені. П'ятого травня відбулося чергове засідання окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 86. На порядок денний засідання було винесено 4 питання. На порядок денний чергового засідання окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 86 було винесено 4 питання разом із Різним. Як і попереднього разу, члени комісії зібралися для роботи у приміщенні Народного дому РБК, оскільки зал засідань районної держадміністрації був зачинений, і засідання знову розпочалося із півгодинною затримкою. Спочатку новопризначений секретар комісії Валентина Михальчук склала присягу члена ОВК. Основне питання порядку денного – про створення дільничних виборчих комісій. Голова комісії Леся Соснова повідомила, що на території Калузького, Галицького, Рогатинського районів міст Калуша і Бурштина, що входять до складу територіального виборчого округу номер 86, є 237 дільниць. І станом на 5 травня у складі усіх разом дільничних комісій існувало 328 вакантних місць. Серед членів ДВК виявлено 14 двійників. Клонів немає, розповіла звільнений член ОВК, яка працює на постійній основі, Любов Зіник. Ми маємо 14 людей, це є двійники. Якщо хто був на попередніх виборах, то знає прекрасно, що там були клони, то тут є суто двійники. І це чисто, напевне, є десь збіг обставин або випадковість і десь технічні, напевне, неописки. Значить, ми маємо дільниця 260-119. Це є Галицький район, і знову ж таки 260-136 Галицький район, Атаманюк Назарій Анатолійович і Атаманюк Назарій Анатолійович. Він йде від Тягнебока і йде від Ляшка. До цієї людини ми не додзвонилися, тому що відсутній зв'язок з ним. Не тільки я дзвонила, але дзвонили і ще наші члени комісії. Значить, тут відсутній зв'язок. Я думаю собі, що ми до кінця засідання можемо це питання ще попробуємо вирішити з ним. Якщо не буде, давайте ми зразу ваші пропозиції, бо ми вирішуємо всі тут, розумієте? Ваші пропозиції. Якщо не буде з ним зв'язку з цією людиною до кінця засідання, значить, моя така пропозиція, ви кожен свою, значить, цю людину зняти, виключити, як з подань Тягнебока, так з подань Ляшка, якщо немає з ним зв'язку. Шістьох осіб-двійників члени ОВК шляхом голосування виключили зі складу дільничних виборчих комісій. Відповідно до законодавства, уже із 6 травня дільничні виборчі комісії повинні запрацювати. Тому члени ОВК вирішили докласти максимум зусиль, аби створити дільничні виборчі комісії уже на даному засіданні. Також було затверджено графік чергувань членами комісії у приміщенні ОВК. Другого травня приміщення стаціонару Калузької центральної районної лікарні відвідав народний депутат України Петро Порошенко. Калузькі медики і справді мають що показати навіть гостям зі столиці. Адже капітально відремонтована і сучасно оснащена лікарня відома своїми лікувально-діагностичними можливостями не тільки на Прикарпатті, але й в усій Україні. Петро Порошенко відвідав відремонтовані відділення Калузької ЦРЛ, а також зустрівся із працівниками лікарні, щоб засвідчити своє приємне подивування рівнем медичних послуг, які надають у Калузькій центральній районній лікарні. Приїхали вчитися до вас. Дуже дякую вам за навчання. Петро Олексійович, ми ще вам дякуємо, що ви в такий напружений для вас час знайшли час, можливість, сили відвідати нашу лікарню, подивитися на наші здобутки. І хочемо вам на згадку подарувати таку брошурку, що дійсно безоплатна медицина при бюджеті за волі керівництва це є реально і це можливо впровадити. Ми дійсно хотіли поділитися тим, чим ми, здобутками своїми, що ми зробили, що ми робимо, як влада, як наші медики. Показали Петру Олексійовичу наші закуплене обладнання, яке було закуплено 10-11 роки по програмі екологічного лиха, що було Калуш, і одночасно показували ті відділення, в яких за кошти міського бюджету за ці останні роки були проведені капітальні ремонти, в яких відділеннях перебувають пацієнти, в яких умовах працюють наші медики. Також Петру Олексійовичу розказали про наші здобутки в галузі безоплатного надання медичної допомоги для мешканців міста та району, розказали, скільки ми це втратимо коштів, спитались його думку. Одночасно Петро Олексійович побажав нам також успіхів, дуже вражений
що сказав, відверто сказав, що дійсно в нас є хороша база, в нас є хороші медики, дійсно дякував нам за роботу. Передавав вітання міському голові, одночасно я передавав вітання від міського голови Петру Олексійовичу. Ну, ще раз кажу, ми дуже задоволені, що все-таки, як то кажуть, людина, політик з великої букви, політик не перший рік в політиці, відвідав центральну районну лікарню. Капличка Святого Тадея була освячена 4 травня на вулиці Вітовського, що у Калуші. Громада мікрорайону надзвичайно задоволена, що не буталік з'явилася така споруда, адже до храмів, що розташовані у центрі міста, добиратися доволі довго. Історія побудови каплички, яка тривала 9 років, у сюжеті наших кореспондентів. Капличка, що на вулиці Вітовського у Калуші, була зведена на обійсті калушанина Михайла Наконечного. На тому місці колись була стара церква, яку зруйнували 1953 року. Ідея зведення на її місці каплички прийшла до Михайла Наконечного ще 2005 року. Чоловік не цурається жодної роботи, тож капличку збудував і оздобив власноруч. Що не спонтанно, воно з часом все. Розумієте, воно якось так часом все з'явилося. Ну, були такі випадки, розумієте, що я вам сказати, я вже майже рахуєте три рази воно там. Воно так якби видіння було, розумієте. А в основному просто я всім священним питав, що то може бути, розумієте? Це якесь все щось має бути. А от 12 жовтня 2005 року. Мені я просто що ніби то я поїхав в командировку, а приїхав з командировку, так проснилося мені, сон таке, розумієте. Ну, мені ще не казав, до чого ж воно веде, каже, ну щось воно в тебе буде. І проснився мені такий сон, що я поїхав в командировку, але той з командировки, і на місці до хати, то свій дім, стоїть капличка. От. І 15 жовтня 2005 року я написав заяву обу Сушко, аби дали дозвіл на будову капличку. Попри те, що будівництво каплички – справа добра і благородна, ідея, за словами пана Михайла, не викликала надто великого ентузіазму серед тодішньої влади. Тож, як стверджує чоловік, йому чинили певні перешкоди. Водночас у місті була і група однодумців, зокрема, міський голова Калуша Ігор Насалик, а також його колишній заступник Василь Петрів, тепер депутат міської ради Анатолій Собчук і калушанин Анатолій Засядь-Вовк. Саме вони значною мірою підтримували чоловіка у прагненні звести капличку. Вільного дня, 4 травня, капличку освятили, давши їй за покровителя Святого Тадея. Освячення провели декан Калузької української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун та священик УГКЦ отець Олександр Марків. А будівничий каплички Михайло Наконечний наполіг на тому, щоб щонеділі тут служили службу Божу. Капличка ж буде відкрита постійно, стверджує чоловік. Для того подавав, мені не було, то воно було закрите. Людина все прийшла у будь-який час, коли могла, помолилася, все є Бог. Тобто буде постійно відкрита капличка? Так, так, так. Та я теж, от, знаєте, на подвір'ю, так що я прийшов відкрити. Конкурс міста «Містер Пізнайко» відбувся нещодавно в кімнаті школяра. 15 дошкільнят змагалися за звання найкращих та найрозумніших з грамоти англійської мови, математики та правознавства, а також демонстрували свої здібності і таланти. Конкурс міста «Містер Пізнайко» відбувався в 4 етапи – презентація, розумники, конкурс талантів та дефіле. У представленні кожна дитина у веселій віршованій формі розповідала про себе та свої захоплення. У 5-річному віці, а саме таким був вік учасників конкурсу, дехто уже міг сказати про себе кілька фраз англійською, а серед улюблених занять називали читання та математику. Ну і, звісно, як усі діти, люблять гратися з братиками і сестричками та грати в комп'ютерні ігри. Хочу всіх я привітати і про себе розказати. Я дівчинка Алінка, справжня українка. Хоч 5 років маю, вже багато знаю. Люблю я в пеку кружляти, пісні весело співати. Вмію я вірші читати, рахувати, малювати. Лаю моя вдачу маю, добре з усіма ладнаю. Про сестричку мрію і скажу вам по секрету. Цього добитися зумію. Всім учасникам бажаю щастя і добра. Звичайно ж, хочу стати переможницею я.
У вересні діти уже стануть школярами, тож вони показали неабиякі знання в конкурсі «Розумники». З допомогою двох ведучих – керівника гуртка «Мова кольорова» Тетяни Джус та керівника гуртка клубу англійської мови Ірини Савлюк – в ігровій формі дошкільнята читали по складах, згадували слова на певну літеру, рахували до 10 англійською, називали фрукти та з кольорів, озвучених англійською, складали строкату гусеницю. Крім простих математичних дій, малята називали сусідні числа у числовому рядку та відгадували загадки про явища природи. Такий високий рівень знань, який вражає, результат клопіткої праці не лише двох ведучих вчителів, а й керівників гуртків з математики та природознавства, які займаються з дошкільнятами тричі на тиждень по 3 години. Хороша тут вчителька, вони добре вивчають англійську мову, дуже багато слів вивчили з англійської мови. Природознавство. От я розказую своїм знайомим, ми ходимо додатково на англійську мову, про те, що тут діти вивчили гімн, вивчили символи України, вивчили явища природи. Взагалі люди дивуються, що таким малим дітям настільки так уже викладають, діти настільки розвиваються багато. З мови української мови, в мене вже дитина вміє читати. Не по складах, а просто бере, читає. От за цей час, з вересня навчання, вона вже навчилася читати. Діти мають уроки, вони мають 5 уроків по півгодини, вони мають перерви, вони мають класи, вони переходять з класу в клас, тобто вони вже готуються до школи, вони знають, що їх в школі чекає. Далі діти показали, що вони не лише розумні, а й талановиті. Декламували вірші, і це незвичні для такого віку 4 рядки, а значно більше. Співали, танцювали, малювали. Вразив присутніх Святослав Дзунза, який склав схемку з фізики, яка засвічувала лампочку та продукувала звуки. Найяскравішим фінальним конкурсом стало дефіле. Дівчатка відчула себе принцесами у розкішних пишних платтях, а хлопчики – справжніми джентльменами в костюмах з краватками та капелюхах. Журі, яке складалося з директора кімнати школяра Романни Апостолової, методиста Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, вихователя дошкільного навчального закладу «Ластівка» та керівника математичного гуртка, було непросто визначитися з переможцями, бо багато було розумних і талановитих. Та врешті міс Пізнайко стала Діана Сплавінська, а містером Пізнайко – Святослав Дзунза. Усі решта отримали теж певні номінації. Переможців нагородили грамотами, а всім подарували набори настільних ігор. До речі, в кімнаті школяра уже розпочався набір дошкільнят, які не відвідують садок, на наступний навчальний рік. Таким чином, уже 3-й рік поспіль 3 групи по 15 дітей проходять підготовку до школи. До того ж, безкоштовно. Першого травня всіх шанувальників футболу порадив футбольний клуб «Калуш» своєю беззаперечною перемогою у домашній грі над футбольним клубом «Лівниця» селища Перегінське в Кубку області. Калушани потішили своїх вболівальників, відправивши м'яч у ворота суперників аж 9 разів. Кубок області з футболу для калушан розпочався досить вдало, зігравши домашню гру з ФК «Лінниця». На відміну від уже відомого нам ФК «Перегінське», в «Лінниці» зібрані виключно гравці як з самого Перегінського, так і з навколишніх сіл. І вже перші матчі показали, що новоспеченому тренеру гостей Петру Мельнику важко доведеться з такими виконавцями. Вже на 3-й хвилині з пенальті у воротах «Лінниці» розписався 9-й номер калушан Андрій Король, відкривши рахунок в матчі. Ще за 20 хвилин рахунок був 4-0 і практично жодних шансів команди суперників змінити ситуацію на полі. Єдиний по-справжньому гольовий момент гості мали на 16-й хвилині, коли після осічки Короля Василь Халустяк увійшов у карний майданчик і виклав м'яч Роману Кулику, але той вдарив вище. Тренери обох команд використовували гру, щоб максимально випробувати своїх запасних гравців, роблячи досить часті заміни. Це викликало відчутне послаблення натиску зі сторони калушан, забивши в другому таймі всього 2 голи, на відміну від першого тайму, в котрому вдалося реалізувати одразу 7 м'ячів. Вболівальники вимагали 10-го м'яча, але команда і так зробила багато для беззаперечної перемоги. Отож, 9-0 на користь ФК «Калуш». Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.